вчора минуло 4 місяці, відколи в нашій країні введено карантин, і ми живемо вже більше 120 днів з цим захворюванням. На Держпродспоживслужбу покладено обов'язки по контролю та нагляду за дотриманням умов, яким карантинних вимог. Загалом Держпродспоживслужба, Смілянське міськрайонне управління провело 326 перевірок дотримання карантинних вимог. Ми відкрили з 1.05 дозволили відкрити ринки, а з 9 контроль був покладений на Держпродспоживслужбу. І постійно два інспектори на двох ринках чергували і проводили позапланові перевірки на протязі двох тижнів, здійснювали контроль і нагляд, чим забезпечили не розповсюдження даної інфекції. Взагалі ми бачимо, що випадки є, інфекція ця знаходиться на території нашого району і нашого міста. Але ті випадки, які виявляли, вони локалізовуються, і розповсюдження масових, слава Богу, випадків захворювань не зареєстровано. Ті перевірки, які проведені Держпродспоживслужбою, вони проводилися разом з Національною поліцією, разом з місцевими органами самоврядування. На майбутнє і запрошується телебачення для того, щоб висвітлювати це питання, щоб воно було більш якомога краще висвітлено в засобах масової інформації. Загалом перевірялися заклади продовольчої торгівлі, 129 закладів, у 91 виявлено порушення, 70% від загальної кількості. Заклади непродовольчої торгівлі, 46, у 20 виявлено порушення, це 43%. Перукарні, салони, 16, в 6 виявлено порушення, це 36%. Заклади громадського харчування 21, в 9 це 40%. Також перевірялись до проведення ЗНО заклади, в яких проводились ЗНО. Перевірявся об'єкт Тимурівець з метою визначення обсерватора, чи готовий він прийняти як обсерватор людей, підозрюваних в захворюванні. Також інші об'єкти, 76, в 15 виявлено порушення. Тобто порушення виявлялись, це не поодинокі випадки. Загалом Держпродспоживслужбою, міськрайонним управлінням по місту і району складено 28 протоколів на загальну суму 10800 гривень. Вручено суб'єктам господарювання 307 приписів. Держпродспоживслужба проводить широку роз'яснювальну роботу, і це одна з основних, не штраф, основний важіль, яким впливає, а те, щоб люди зрозуміли, щоб населення зрозуміло, що ця хвороба є, вона нікуди, вона в усьому світі. І проявляє вона себе не завжди однаково. Там, де до неї відносяться не з повагою до цієї хвороби, як ми бачимо, Сполучені Штати Америки, Італія, де не відразу прийняли жорсткі карантинні міри, там виникли дуже великі проблеми, і вони продовжуються. Так в Сполучених Штатах Америки, Бразилії, в Індії, Росії. На сьогоднішній день Держпродспоживслужбою ініційовано 29 засідань комісії ТБНС в різних, це по місту, по району, по ОТГ. Загалом направлено 23 повідомлення до на сайт Смілянського міськвиконкому, 46 статей в місцевих друкованих виданнях, інформацію місцевим радіо 28, інформацію на сайті Головного управління Держпродспоживслужби 14, виступів по телебаченню 2, проведено бесід 498, розповсюджувалась наглядна агітація 256 листівок. Загалом Держпродспоживслужба і надалі буде здійснювати контроль і нагляд за суб'єктами господарювання і просить всіх дуже серйозно віднестись до цієї проблеми, тому що вона дійсно існує, і треба дуже обережно відноситись до свого здоров'я, не допустити виникнення цього захворювання.